Які ваші прогнози на результати цих виборів? І що нас може чекати після них? Я говорю якраз про результати опозиційної платформи «За життя», партії «Шарія», маленьких партій, які, на жаль, несуть і можуть нести загрозу нам в тому числі. Товариство, не треба панікувати. Це є проміжні вибори. Насправді ці вибори пройдуть в екстремальних умовах. Ви знаєте, що є ситуація з коронавірусом. Буде дуже низька явка на цих виборах. Закон абсолютно недосконалий. Люди плутаються з тими цифрами. Не знають, куди за що голосувати, партії і таке інше. Треба народу було кілька років пояснювати. Взагалі цей закон, в принципі, для цивілізованого суспільства, який вже пройшов певні політичні випробування, для українців це буде можливість для маніпулювання. І я більш як переконаний, що незабаром будуть і дострокові парламентські вибори, буде криза в країні продовжуватися, на жаль. Незабаром будуть так само дострокові президентські вибори. І обов'язково потрібно вимагати, тиснути і вулицею, і парламентом заборони антиукраїнських колаборантських політичних партій, які ви частково перерахували. ОПЗЖ, Шаріїв, Пальчевських і інших їм подібних. Тому що це є колаборанти. Ми подали. І Оксана Савчук, я, до речі, тут присутніх наших народних депутатів України, прошу, підтримайте. Ще в грудні минулого року Оксана Савчук, нардеп Свободівка, зареєструвала відповідні зміни і доповнення до Кримінального кодексу України про відповідні санкції щодо колабораціонізму. Нам потрібно докоптувати Кримінальний кодекс, і усі колаборанти в освіті, в засобах масової інформації, у владі, в прокуратурі, в судах, вони мають бути не тільки звільнені з роботи, але й притягнуті до найжорсткішої відповідальності. Або ми будуємо Україну для наших дітей і для наших внуків, і це буде українська Україна, або ми хочемо залишити її для малоросів і совєтських чоловіків, і тоді це буде повна катастрофа. Я оптимістично налаштований. Ми це поборемо. Ми перейдемо через оті, ну, скажімо, перепони, які нам Господь зараз сотворив. Очевидно, так потрібно для української нації. І я знаю, є свобода, буде Україна, все буде добре.